тренери з йоги, фітнесу і дієтологи об'єднуються, щоб на волонтерських засадах привчати чернівчанок до здорового способу життя під час фітнес-турів. Запрошують для таких занять жінок за місто і запевняють, саме на свіжому повітрі можна досягти максимального ефекту. Практика йоги на свіжому повітрі – найефективніша. Лекції біля джерела чистої природної води найкраще сприймаються. Пробіжка гірськими стежками дає найбільший результат. У цьому впевнені чернівецькі фітнес-інструктори, тому організовують тури, аби оздоровитись разом. Попередній такий захід клубу «Ходимо разом» приніс хороший результат як для тренерів, так і для учасниць. Тому вони вирішили робити такі поїздки систематичними. По сантиметрах деякі дівчата нас просто вразили, поскидували по 8-9 сантиметрів в трьох основних об'ємах. Разом із учасницями на волонтерських засадах їдуть тренер з динамічної йоги та фітнесу, а також експерт з правильного харчування. У нас будуть включені в режим дня два тренування, басейн, сауна, прогулянки по горах, здорове харчування, за яким слідкую особисто я розписую повністю раціон. Після пробіжки тренування, потім лекція або аквафітнес і знову заняття спортом. Ми навантаження збалансуємо таким чином, що якщо, наприклад, зранку у нас буде кардіо, то на вечір у нас буде йога-розтяжка. Ну, тобто, ну і плюс плавання в басейні. Тобто, навантаження буде помірне, урівноважене. У таких фітнес-турах учасниці насамперед привчаються до правильного режиму дня, здорового харчування і спорту, розказує куратор клубу. Якщо цього дотримуватися вдома, можливо, не з такою фізично інтенсивним навантаженням, але дотримуватися режиму харчування, того, чого ми там вчимо, то, в принципі, за 2-3 місяці можна позбутися 20 кілограм. Фітнес-тур проходитиме на базі «Солонець», що в Миговому, з 1 по 6 серпня. Юлія Здорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.